Їх звинувачують у вимаганні грошей, а вони кажуть, що їх обрехали за вказівкою співробітника СБУ. Нібито потерпілі від вимагання займалися збутом наркотиків. 2 роки тому один із потерпілих шокував суд своїм зізнанням, змінив покази і розповів, що торгував наркотиками. Хлопець переконував, що в наркобізнес його втягнув інший потерпілий, котрий співпрацював із співробітником СБУ на ім'я Влад. Мовляв, вони шантажували і змусили надати неправдиві свідчення проти нинішніх підсудних. На лаві підсудних одразу кілька чоловіків, котрих звинувачують у вимаганні коштів. Самі чоловіки кажуть, що ні в чому не винні. Більше того, обвинувачені запевняють, що нечисті на руку самі потерпілі. Нібито приторговували наркотиками. У вимаганні звинувачують 5 чоловіків, хто під вартою, а хто під домашнім арештом. Потерпілих 4. Обвинувачені від камери не ховаються. Кажуть, що гроші не вимагали. Мовляв, навпаки. Попередили потерпілих, аби ті не продавали наркотики. Кажуть, нібито потерпілі промишляли на вулиці Львівській у Луцьку. Більше того, обвинувачені запевняють, що наркосправу, так би мовити, кришував співробітник. Тому що СБУ разом з наркоманами продавали різні наркотики. Заборонили їм просто продавати на вулиці, щоб не торгували смертю, та й все. А вони понапродумували там казок. Самі потерпілі говорять у суді. Ніхто на це не звертає уваги. Є аудіозаписи, де він говорить, хто йому дає, де він бере, скільки він заробляє, з ким він заробляє. У листопаді 2021-го один із потерпілих шокував своїм зізнанням у суді. Спочатку була версія, нібито від хлопця вимагали і отримали більше 10 тисяч гривень. Проте на суді цей потерпілий кардинально змінив покази. Він розповів, що насправді грошей у нього ніхто не вимагав, а ці кошти він позичив в одного з підсудних, а потім добровільно віддав. Потім у суді фактично зізнався у тому, що сам особисто приторговував наркотиками, а втягнув його у злочинний бізнес інший потерпілий у цій справі. Мені Марчук Тарас запропонував підзаробити, зайнятися збутом наркотиків. Далі розповів просто немислиме. Мовляв, потерпілий Тарас тісно пов'язаний зі співробітником СБУ на ім'я Влад. Прізвище невідоме. Він каже, що познайомиться з своїм другом, що дійсно його не зазвучив. А той вечір ми поїхали, відповідно, добрий промислов під'їхав. Я написав, відповідно, заяву. Хлопець заявив, що його примусили написати заяву на обвинувачених, інакше його самого посадили би до в'язниці за наркоторгівлю. Потерпілий публічно покаявся і запевнив, що зав'язав з наркоторгівлею. Така зміна свідчень дуже дивна і, схоже, правоохоронці мали би винести окреме провадження щодо торгівлі наркотиками, перевірити цю версію і з'ясувати, хто ж цей таємничий Влад-силовик. З тих пір минуло майже 2 роки, але чи розслідували правоохоронці версію з наркоторгівлею, наразі не кажуть. Засідання відкладають, бо нема одного із адвокатів, а де він, навіть не повідомив суддю. Обвинувачені кажуть, мовляв, махнув рукою на суд, бо медовий місяць. І враховуючи те, що захисник Щербяк вже неодноразово без поважних причин не з'являвся в судове засідання, суд не буде вживати заходів щодо притягнення останнього до дисциплінарної відповідальності. Разом з тим повідомить Раду адвокатів для того, щоб провели відповідні навчання всіма захисниками з огляду на таку процесуальну поведінку останнього. Як суддя буде розплутувати ці суперечливі свідчення, покаже час. Олена Лещук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.